2022 рік приніс нам багато новин, від яких кров холоне у жилах, і в якийсь момент здавалося, що росіяни показали себе у всій красі, і нас уже нічого не здивує. Виявляється, що ще може здивувати. Якби я їх побачив знову, розстріляв би. Це цитати з ваших соцмереж, слова 14-річного хлопчика Віталія із Херсона, який 10 днів провів у катівні. Ви мали з ним зустріч, а перед цим показали всім відео із катівні, яку рашисти організували для дітей у Херсоні. Розкажіть, будь ласка, що це за місце, що ви там побачили, і яка доля тих, хто там побував? Перше, ми зафіксували якраз в Херсоні, що була окрема камера, де росіяни тримали дітей. Підлітків, дітей. Вони її так і називали – дитяча. Вона відрізнялась від дорослих, так би, якщо можна використати це слово, тільки тим, що вони кинули три каремати на підлогу товщиною, як картон. Тобто всі решта – це було таке ж саме холодне, вологе приміщення, фактично без освітлення, одна лампочка, яка дає дуже мало світла. Там перебували діти. Коли нам вдалося встановити Віталія, я поспілкувався з ним онлайн. І ну, з одного боку, це хлопчик, який вже, напевно, трошки заспокоївся. І єдина ознака, напевно, залишилась у нього після відвідування катівні, це те, що він схуд. Він згадує, з чого все розпочалось. Розпочалось з того, що він з рідним дядькою пішов за село побачити розбиту російську техніку. У нього навіть телефона не було. І коли під'їхали російські військовослужбовці, його звинуватили в тому, що він робив фотографії. Їх не заспокоїла відповідь, що в мене навіть немає мобільного телефону. Вони хлопця обшукали. Обшукали дядька, у дядька знайшли мобільний телефон, але допотопний, тобто там щось таке притаманне, що можна там сфотографувати, кудись відправити не було, але навіть на підставі цього знайденого там старого кнопочного телефона їх двох побили, зв'язали руки, зав'язали очі, кинули в автомобіль і відвезли, як потім вияснилось, вже в Херсонську катівню. Хлопець перебував там 10 днів. Перші 6 днів – це одне приміщення, дуже вологе, колишня помивачна, і він перебував в душовій кімнаті. Тобто він каже, що там плитка на полу, плитка на стінах, дуже холодно, ніхто не давав елементарних там засобів зігрітись. Першу їжу, наприклад, він сказав, що я отримав на 6-й день, і це були 2 ложки гречневої каші. До цього часу його взагалі ніхто не харчував. Двічі його виводили на допити. Його фізично на допитах саме не били, як він каже, але на нього тиснули психологічно. Йому казали, що зізнавайся, що ти український шпигун, бо інакше там буде гірше, тебе розстріляють. Це не поодинокий випадок щодо дітей. Нами вже зафіксовані і встановлені інші діти. Ми поки не даємо інформацію публічно щодо них, бо відбуваються процесуальні дії, але це факт системно зафіксований на території Херсону. Саме дітей в тому числі катували. Чи є розуміння, скільки дітей пройшли через ці катівні? Можемо тільки припускати, але на даний час нами вже зафіксовано більше 10. Викрадення людей, катування, насилля. Ну, рашистська армія, яка називає себе друга армія світу, показала своє істинне обличчя. Розкажіть, будь ласка, у цей важкий рік із якими скаргами до вашого офісу омбудсмена найчастіше зверталися українці, які постраждали у війні? Ну, ті, які проживали на тимчасово окупованій території України, вони скаржились на те, що під час окупації їх змушували проходити фільтрацію. Такі ж саме катування, побиття, повна безправність, непоодинокі випадки сексуального насильства. І такі факти окремо розслідуються нашими правоохоронними органами за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України. Деокуповані міста і села Київщини, Чернігівщини і Сумщини на початку року, Херсонщини і Харківщина звільнені частково наприкінці року. Щоразу ось новини про звільнення наших міст і сел
одразу затьмарюють сумні повідомлення про ці братські могили цивільних людей, ці тортури і катівлі виявлені, які ми з вами вже згадували. І ви говорили про те, що це системна робота росіян, тобто це не поодинокі випадки звірств. Скажіть, будь ласка, чому вони постійно повторюють один і той же ось цей жорстокий сценарій? Навіщо це потрібно? В Росії можуть мінятися, і, напевно, будуть мінятися. І президенти, уряди, парламенти, там будь-що міняється. Там не міняється одне – колоніальна політика Росії по відношенню до України. Вони хочуть нас окупувати і знищити. Тому ось від цього така жорстокість. Чи є реальна можливість, перспектива, знайти і покарати винних у цих військових злочинах? І що особисто ви і ваш офіс для цього робить? Так, є. От скільки б не пройшло часу, як би там хто собі що не малював, що пройде час, всі забудуть, і взагалі я буду перебувати на території Російської Федерації, мене ніхто не дістане, я можу вбивати, гвалтувати, тортувати українців. Ні, ми над цим працюємо. Ми встановлюємо факти, ми ведемо реєстри, ми все фіксуємо. Пройде час, і в Гаазі точно буде засуджене не тільки вище військово-політичне керівництво Росії терориста, як країни з терористичним режимом, а й кожен, принаймні ми робимо над тим, щоб кожен військовослужбовець російської армії, хто це робив, теж був засуджений. Звільнення з полону. Цьогоріч у вересні ми всією країною і всім світом раділи поверненню 215 захисників Азовсталі, які нарешті ось вдома. Потім звільнилися і повернулися додому 100 дівчат. Я знаю, що обміни відбувалися і потім, але вони постійно проходять за такою товстою ширмою таємничості, ми розуміємо чому, але все ж таки пройшов вже деякий час, можливо, зараз ви зможете нам щось наприкінці року вже розказати, як це вдалося, наскільки важко чи легко було це зробити? Єдине, що я можу сказати, що цим питанням, а саме питанням повернення наших героїв та героїнь, військовополонених, цивільних заручників, займаються щоденно команда людей, які входять в координаційний штаб з поводження військовополоненими. Це те, що я можу сказати. Наскільки було важко? Важко. Наскільки стало після цього нелегко? Так, нелегко. І легко точно не буде. Але мені здається, що, напевно, ми зараз показали українському суспільству, що Україна показує навіть в цьому питанні приклад, як треба воювати за своїх на окремому фронті. Бо всі повинні розуміти, що згідно міжнародного гуманітарного права повернення військовополонених не розпочинається, поки не закінчений міжнародний воєнний конфлікт. Ми показали, що можна це робити і треба це робити. Друге, є категорія пріоритетів, які прописані в Женевській конвенції. Перше, це жінки військовополонені. Друге, це поранені. Ми показали, що ми повертаємо одночасно всіх. І ми вийшли на якусь системність. От для нас ключове – системність. Практично зараз щотижня ми це робимо. Можливо, не такі великі, можливо, десь менше, але на різних локаціях. Ми повертаємо різних військовослужбовців, різних підрозділів. В майбутньому я чітко розумію, що наша робота – повернути всіх. Чи є розуміння кількісне або, бодай, відсоткове, скільки полонених і військових, і цивільних вдалося повернути додому, а скільки ще лишаються у застінках? Є. Але це єдине, я що можу вам сказати. Ми називаємо цифри. Україна постійно звертається до Російської Федерації провести обміни всіх на всіх. Ми беремо прям категорії. Ми пропонували, давайте всіх жінок військовополонених повернемо на всіх жінок військовополонених або поранених, всіх на всіх, поки на це не погоджується Російська Федерація. Але ми над цим працюємо. За рік, що минає, скільки вдалося звільнити з полону наших військових і цивільних? Чи можете на дану хвилину вдалося звільнити 1196 наших героїв та героїнь?
Ми час від часу спілкуємося із тими, хто повернувся із російського полону. Ось мене вразила історія військової медикині, яка розказувала, в яких умовах їх там тримали. Дівчат битком набили у холодну камеру, за найменші непослухи їх били, годували там тільки кислою капустою, змушували марширувати і співати гімн Росії. Ось я знаю, що ви теж дуже часто спілкуєтеся із тими, кого вдається повертати. Можливо, якась із історій вам запам'яталася найбільше? Історія. Їх дуже багато. Напевно, найбільш для мене був виклик повернення вагітних дівчат. І коли я побачив Мар'яну Мамонову, нашу героїню, яку ми повернули за 3 дні до того, як вона народила чудову дівчинку Аню і зробила це в Україні. Ну, от, напевно, це для мене був особистий виклик, чи встигнемо ми зробити. І ми знали, як Росія робить все, щоб саме її не віддати. Що їй розказувати, від тебе відмовилась Україна, на тебе навіть запити не надходять. Хронічне недоїдання і недосипання, тортури, психологічний тиск, те, що наші люди проходять у російських застінках, зрозуміло, що дається їм дуже важко, і після повернення додому вони потребують тривалої реабілітації. Скажіть, будь ласка, чи допомагає їм в цьому держава? Базовий спектр допомоги першої держава забезпечує, і ми за цим окремо спостерігаємо. Я читала на вашій сторінці у соцмережі про 16-річного хлопчика Сергія із Маріуполя, який кілька місяців провів у російській родині, куди його депортували і вже навіть встигли всиновити, наскільки я зрозуміла. Розкажіть, будь ласка, про цю історію, як його вдалося повернути додому? Його війна перший раз наздогнала в 2015 році. Коли один з його товаришів приніс вибухівку, і вона вибухнула. Йому пошкодило око, він проходив процес тоді медичного відновлення, реабілітації. В 22-му році Російська Федерація вирішила захопити всю територію нашої держави. У нього загинули батьки, трошки раніше, не в цей період, але фактично він залишився розділений, наприклад, з його рідною сестрою, яка проживала в Запоріжжі. Його забрали з Маріуполя, примусово привезли в Донецьк. Потім він потрапив до списку дітей з України, яких особисто вивезла представник російського президента по дітям. Є така Львова Білова. Вона їх літаком забрала, його і ще 36 наших дітей. І показала, що дивіться, діти так хотіли в Росію, я їх привезла. У неї навіть був допис такий, що діти погано виховані, вони співають українські пісні, кричать «Слава Україні!». Ну, чого страшного, ми їх перевоспитаємо. Це, от, знову ж таки, відношення до дітей. І друге, це показник того, що в примусовій депортації дітей приймають участь безпосередньо вище керівництво Російської Федерації. Потім, за словами Сергія, ми побачили, як відбувається процес всиновлення. Коли напряму сказала, ти, ткнувши пальцем, йдеш в ту російську сім'ю. Там, окрім Сергія, вже було 4 дітей. 3 своїх і 1 прийомна дитина. Умов немає, харчування там недостатньо, батьки з ним не спілкуються, він не спілкується з ними. Але процедура офіційного всиновлення так відбувається, щоб він якомога швидше отримав свідоцтво про народження російського зразка і автоматично отримав російський паспорт. Я не буду казати, як довго ми займались поверненням Сергія, хто в цьому приймав участь. Співробітники мого офісу, які його супроводжували, кажуть, коли перетнули кордон з Польщею, коли він побачив українські номери, у хлопця була в позитивному сенсі як істерика. Тобто, я в Україні, я вдома. Дуже активна, дуже розумна дитина, яка всьому світу, напевно, показала, що якщо ти маєш якесь прагнення, а в нього було прагнення повернутися в Україну, він це зробив. Ви навіть писали про те, що дітей забирають із родин під приводом оздоровлення дитячого табору і потім просто з ними зникає зв'язок, вони розчиняються десь у Росії. Поясніть, навіщо вони це роблять?
у дітей є ж батьки, і автоматично на батьків можна тиснути. Тобто можете собі уявити, що зробить батько або мати заради своєї дитини? Все. Якщо тобто діти просто як елемент шантажа. Так і є. Тобто дітей забрали, вивезли, потім приходять і кажуть, вам треба працювати в окупаційній владі. І людина, навіть якщо починає розмірковувати, та я от не хочу, я боюсь, ну і просто лунає. Подумайте про дітей. Все. Все зроблять. Чи продовжуєте ви роботу в плані повернення цих дітей? І чи видно світло в кінці цього тунелю? Так, продовжуємо. Дуже важка робота, знову ж таки. Ми в першу чергу хочемо започаткувати нову площадку, де б обговорювалися питання саме цивільних. Я, як омбудсман, виступив з ініціативою долучення до цього процесу омбудсманів інших держав. Не хочу забігати наперед, але на початку нового 23-го року я публічно, якщо вдасться, я публічно скажу про результати діяльності. Це буде в січні. Тобто це певна міжнародна спільнота, яка буде допомагати у цьому питанні? Це повинна запрацювати окремий майданчик, де будуть представлені омбудсман України, омбудсман Російської Федерації за посередництвом омбудсманів іноземних держав. І там ми будемо піднімати питання, в першу чергу, отримання інформації, в тому числі по дітям, і повернення цивільних, в тому числі дітей. В цьому році скільки вже вдалося повернути дітей додому? 125. Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову і за вашу роботу.